Добрий вечір. В ефірі відверта розмова. Сьогодні гість студії АТВ Іван Бортнюк, сумчанин, євромайданівець, котрий був у Києві 18-20 лютого під час кривавих подій. Добрий вечір, вітаю Добрий вас. Добрий вечір. І, Іван, ну, будемо, така буде розмова у нас у форматі питання-відповідь. Якщо я щось невірно зауважу, то ви мене виправляєте, будь ласка. Сьогодні Україною шириться новина, для когось радісна, для когось ні, Євромайдан переміг. Ви як людина, яка від початку до сьогодні, до вчора, так, були на Євромайдані і бачили все на власні очі, чи можна вважати, що дійсно Євромайдан вже святкує перемогу? Ну, сказати, що він повністю переміг, ще не можна, тому що всі вимоги Євромайдану ще не задоволені. Треба покарати тих людей, які, завдяки яким була примінена сила на Євромайдані. Як це буде виконано, можна рахувати, що Євромайдан переміг. Я не дарма сказала, що визначила саме ці дати, 18-20 лютого, що ви були там, тому що ви свідок подій, страшних подій в історії України, і нашим глядачам, звісно, цікаво від вас почути, що насправді відбувалося у Києві в ці дні. Ну, одним словом так не розкажеш. 18 числа лютого місяця цього року мирна демонстрація підійшла до будинку Верховної Ради. Бо там було засідання і повинні були приймати певні закони, які були цікаві Майдану. Але пройшовшись по вулиці Інститутській, повернувши через і повернувши до Маріїнського парку, ми там побачили, я був в составі 14-ї сотні, наші сумчани були в составі 14-ї сотні, ми підійшли і в Маріїнському парку побачили багато людей. Це були і прихильники Євромайдану, а також були «Беркут», бійці «Беркута» і спецпідрозділів ВВ, внутрішніх військ. І за ними стояла велика купа натовп тітушок, які на той час проживали в цьому Маріїнському парку. Ну, як далі відбувались події, почалась бійка на Інститутській, але я це знаю тільки з засобів масової інформації, особисто там не був в цей час, коли там розпочалось. Але десь в 12 годин, може в годину по обіді, були провокації з боку тітушок і в Маріїнському парку. Відбулись сутички з бійцями внутрішніх військ. Але тоді воно все, грубо кажучи, прикратилось, і протиборючі сторони зайняли якийсь певний фронт, умовно. У нас був наказ, але розігнавши жорстко з використанням вогнепальної зброї, розігнавши жорстко євромайданівців на вулиці Інститутській, спецпідрозділи пішли в сторону Кріпосного провулку і повернули до нас Маріїнський парк. Нам було дане завдання зупинити їх, тіснити, бо на території Маріїнського парку, крім, скажімо так, сотенних, бійців різних сотен, були і звичайні мирні громадяни. Нам треба було дати час, щоб вони змогли відійти. Це старики, жінки, деякі кияни приходили навіть з дітьми. Коли ви дізналися, що працюють снайпери і у ці точки? По снайперам ми всі думали, що можуть бути снайпера, бо вже в нас була інформація про те, що є відповідна зброя на руках, була видана спецпідрозділам. Але першу кулю, яку я побачив, що вона влучила в людину, це було на розі Інститутської і Кріпосного провулку, коли людині в обличчя попала, і він помер майже отут перед нами за долі хвилин.
Зрозуміло, яке озброєння мали військові і міліція, Беркут. Що було на озброєнні у майданівців? Ну, на озброєнні майданівців, каски різного типу. Я скажу, що з 14 сотня, в принципі, у нас, дай Боже здоров'я нашому сотенному, який піклувався про, про однострой і про обмундирування. Тобто це каска військова, це бронежилети, але вони були не у всіх, вони були у тих, які тримали щити, тому що бронежилет, від кулі він дуже, на короткій дистанції він дуже слабо допомагає, але від кійка в район тулуба він захищає. Наш сучанин Юрій Братушка якраз був у бронежилеті, коли снайперська куля пробила його. Тобто це не такий вже захист. Це зовсім не захист, давайте. Тобто коли ти в бронежилеті, ти розумієш, тобі здається, що ти захищений, але насправді від кулі ти не захищений. Тобто це налокотники, перчатки, дубинки, алюмінієві щити. Тобто це все те, що може захистити від кійка, але від кулі ні. Чи допомагали якось у озброєнні, чи щось приносили кияни або просто небайдужі люди, які приїздили з України? Знаєте, кияни дуже, дуже добре допомагали, коли вони брали просто камінюки і кидали. Але самим ефективною зброєю, можна сказати, це фєрверки крупного калібру. Тому при прощанні з Небесною Сотнею лунали фєрверки, тобто це просто те, чим захищалися майданівці, да. Так? І це саме ефективне, бо воно фєрверк завжди долітав до наших, я тепер скажу, ворогів. Шумовий ефект якийсь, так? Це, по-перше, шумовий, по-друге, коли розривається, це і вспишка, це і осліпляє. Хоча я по сводкам не бачив ні разу, щоб хтось когось там фейерверка навіть обіжував. Але це стримуючий, дуже великий стримуючий фактор був. Ви говорите про 14-ту сотню, свою сотню, рідну. Якщо говорити про... Як було організовано народну самооборону майданівську? Як вона складалася? Які були формування? Я на Майдані приїхав, перший раз на Майдан приїхав 23 листопада. Тоді почали підтягуватися до нас сумчани, ті мої знайомі, які дзвонили, ти там, значить, приїжджали. Намет було встановлено, напевно, так? Ще не було? Ні. Ми жили... Хто де прийдеться, по своїм знайомим, брали участь в різних заходах, охороняли встановлення сцени першої на Євромайдані. Це до 20... Це до розгону, да, ще студентів. До розгону студентів. Але після 1 грудня, коли ми вже зайняли будинок профспілок, першу ніч ми ночували на другому поверсі, тоді нас перевели на шостий, і з тих пір до часу, до ночі 19 лютого, ми жили там. Я дивлюсь на вас, у вас погане самопочуття, це наслідок вашого перебування? Наслідок багатьох факторів, це і простуда, це і крики, тому що революція робиться не тільки зброєю, ще й голосом, оказується. І також мені лікар сказав, що це алергічна реакція на якісь інші фактори. Я гадаю, що це газ, який по неперевіреній інформації поки що на територію України заборонений для застосування, але завезений був з території Російської Федерації, і так він має. Ви сказали, наприкінці листопада з'явилися у Києві. Як ваші рідні, ваші близькі, ваша родина відреагувала на те, що ви поїхали? Особливо, коли почалися події 18-20 лютого. Рідні і знайомі, звісно, вони обривали телефони, інколи в день не вистачало навіть однієї зарядки батареї. І просив людей дзвонити якомога рідше, щоб... від істерики до того, що ми молимося за вас.
таку побутову річ спитаю, але все ж таки, як здійснювалося харчування, відпочинок, як мінялися ще коли на Грушевського були, як це здійснювалося? Тобто, і як визначалося, хто стоїть на барикадах на перших, тобто найнебезпечніша ділянка? Ви знаєте, тут, щоб не відповісти на це питання, треба взагалі відповісти на питання організації самого Євромайдану. Ну, на мою особисту думку, Євромайдан дуже був схожий на мурашник. Да? Коли ви йдете по лісу, бачите мурашник, ну, якесь движення, хтось щось робить, там, якісь мурашки туди-сюди бігають. І в цьому хаосі, якщо тоді придивитися ближче, то, оказується, всі щось роблять, і причому дуже зорганізовано. Феномен, для мене це був перший феномен. На Майдані 2004 року я не був в Києві, я був тут в Сумах. Ну, скажімо так, формат був трошки інший, розмах не той. Але феномен цього Майдану я побачив, я був в шоці. Чому? Тому що, ну уявляєте собі, там, кожен день на Майдані від 5 тисяч до 40 тисяч населення, в залежності від подій, від субота, неділя. І всі зорганізовані. Одні тягнуть якісь доски привезли, треті привезли там якісь кастрюлі, четверті привезли хліба, п'яті те саме. Тобто по харчуванню питань у нас не було, тому що ну, перші дні підтримували дуже сильно кияни. Кияни, навіть, ну, я всім розказую, що в перші дні ми навіть їли піцу, там, нам привозили, тому що перший день не було, столова не робила. Але я не пам'ятаю, правда, що, яка піцерія, привозив такий ворог піци і роздають по всім тим самим. Тобто по харчуванню питань нема, потім коли пішов потік, просто потік, і кияни, і ну, з усіх боків України. Навіть наші сумчани привозили там одну-дві машини всі, дзвонили, куди під'їхати, ну, розрулювали ці питання. З приводу харчування питань не було. З приводу чергувань, ви знаєте, мене саме саме відповідальне чергування було з 1 грудня на 2 грудня. Коли з певних причин люди зрозуміли, що це вже, ну, частина людей, що це вже перемога, ми зайняли тут це, і пройде ще трошки часу, і влада здасться. Але і багато людей поїхало. На Майдані залишилось, може бути, тисячу людей, із них певна кількість, з них були на підпитку, і ми їх виводили. І коли нам сказали, тобто пішла інформація про те, що ось тут зараз, з 1 на 2 буде штурм, ну я вам скажу, реально оцінюючи силу. Реально, так. Да. Ну, сьогодні я залишився однозначно, але тоді без певного досвіду я робив вибір, залишатися мені чи тікати. Я реально кажу. Хто каже, що на Майдані не страшно, той бреше, або він не буде на Майдані. Це якраз те, що я хотіла вас спитати про страх, тому що багато зараз і на телебаченні, і де тільки не бачила це, психологи говорять, що не мають страху, і ті, хто були у Небесній Сотні, вони не мали страху, але людська природа така, що ми завжди боїмося, особливо, якщо є небезпека життю. Страх був, але страх, він, я гадаю, він може породити паніку. Тобто він може бути керований страхом? Да. Або ти становишся більш уважнішим і осторожним. Зрозуміло, що... але ти все одно розумієш, що ти не можеш все одно, ну, коли йдуть сутички якісь з працівниками, були сутички з працівниками правоохоронної охорони, зрозуміло, що ти не можеш поймати всю картинку. Мені питають, чому ви не одягали противогази, бо в противогазі не видно всі маска. Ну ладно. І ти розумієш, що да, але гониш від себе. Ну, по-перше, там ніколи про це думати, тому що коли або ти нападаєш, або тебе тісняють зовсім інші мислі, кого підняти, як захиститись, як розвернутись. Інколи, можливо, як зупинити тих, хто кинули щити і біжуть, бо щоб не було паніки. Не. Да, так якщо ми говоримо про організацію, жодним чином не хочу, щоб ви сприймали це на свою адресу або як образу, а все ж таки,
Чи були люди, які стояли на Майдані, можливо, спочатку, за гроші? Тому що ми говоримо, що антимайдан привозився і сплачувалися кошти, про тітушок я взагалі мовчу. А ті, хто були на Євромайдані, чи були там люди, які грішили? Знаєте, я б... Чи знаєте ви таких людей? Щоб сказати за гроші, да. Люди брали свої гроші, купляли квитки і їхали в Київ. Якщо це вважати грошима, тоді за гроші. А таких фактів, щоб хтось комусь давав гроші, за те, що хтось охороняли, ну, такі навіть чутки не популярні на території Майдану, бо можна було б отримати в лоба. Чи виявляли провокаторів? Чи знаходили їх? І якщо так, то як виявляли? Ну, ви знаєте, якщо вважати людину на підпитку провокатором, яка на Майдан зайшла, там випила, принесла з собою пляшку, випила, а потім розказує, що там, ми неправильно щось робимо, то, можливо, такі були провокатори. Провокації, скоріше всього, почались уже пізніше, в кінці, коли влада вже зрозуміла, що треба щось робити і знутрі розбивати Майдан. Але система захисту Майдану була вже на цей час побудована дуже ефективно. Да. Тобто 3 секунди і провокатора. Були провокатори, були вони зі зброєю, були з ножами, були, ну, як мені казали, навіть з якимось там вибуховими речами. Але ви ж не чули, щоб хтось когось зарізав, застрелив або із провокатора. Ефективно працювала охорона Майдану. Ви коли приїхали на Майдан, не було бажання долучитися до правого сектору чи якогось іншого формування? Чи багато людей серед вас таки долучалося до таких? Ні, розумієте, коли ми приїхали на Майдан, ми потрапили під, ну скажімо так, ми були в розпорядженні народного депутата Олега Медуниці. Тобто спочатку, коли не було ще ні самооборони, нічого, кожного депутата була своя група, яка виконувала якісь певні завдання депутата. А де він брав на засіданні, ну, грубо кажучи, опозиційних таких-то якихось там нарадах, і казали, що сьогодні робимо це, завтра це. Ну, в основному це було на один день завдання. Тобто на початку це було патрулювання, десь там вивезти, то сьо, третє, ну, в общем. Якщо продовжувати тему, чи питання барикад, так? Сьогодні говорять, що їх треба прибирати, дехто говорить, що це вже як пам'ятка і не можна цього робити, тим паче, що зараз там стоять фотографії Небесної Сотні воїнів. Ваша думка? Ну, барикади, коли Майдан переможе, про що ви питали на початку, барикади, я гадаю, треба прибирати. Тому що Київ це, ну, це Київ, це столиця, це ж у нас, ну, він повинен мати певний нормальний вигляд. Єдине, щоб я залишив би цю ялинку, але зробив би її трошки меншою в бронзі і поставив у дворі адміністрації президента на з'їдання іншим президентам. Наскільки столиці допомагали ті події, що відбувалися в регіонах, непопулярне слово зараз здорово. Скажу, в регіонах, в областях. Я зрозумів. Ви знаєте, дуже здорово, дуже, дуже сильно допомагали, чому коли, ну, всі розказують, там, дзвонили мені родичі, знайомі, що там на Майдані. Якщо у тебе нема ноутбука під рукою постійно, а його ніколи нема під рукою постійно, то ти не бачиш, що де твориться. І коли дзвонили родичі, казали, що там це, тут Сумах, то захватили, так, в общем, дії, вони дуже, дуже допомагали і морально підтримували, особливо в останні дні. Як насправді майданівці реагують на політиків, що виступають зі сцени, тому що постійно канали транслювали, онлайн-трансляція йшла не лише Грушевського, Інститутської, а ще й сцени на Майдані, основної, головної, де постійно хтось виступав. Мені чомусь здається, що Майдан живе окремо, а ця сцена живе окремо. Тобто, як вони співставлені? Як вони? Ні, ну Майдан, сцена, скажімо, не можуть жити окремо, тому що Майдан... Сцена частина, да, Майдану, так? Да, або Майдан сформувався навколо сцени. Як люди на всіх по-різному. І не буду називати прізвищ, ну, вважається просто некоректно, з моїх вуз, бо я не є політик.
Але багато політиків втратили свій рейтинг дуже сильно, а деякі підняли його безмежно, можна сказати. Попри те, що ми з вами не політики, я спитаю, коли з'явилася Юлія Тимошенко, як сприймав її люд? Ну, по-перше, це була для деяких людей перемога, тому що вони стояли на Майдані для того, щоб Юлію Тимошенко звільнили. По-різному так. Але є ж, ну, це не секрет, є певний електорат, який, ну, скажімо так, відноситься до неї. Ну, не надто схвально сприймає. Да. Ну, те, що у політику, не просто, те, що у політику, просто як до людини. Да. Ви вірите у чесні президентські вибори? Так, да. Тепер так. Да. Ви впевнені, що тепер буде все йти так, як має бути? Ну, так, як планував Майдан? Розумієте, металеві каски, вони дуже довго гніють у землі, а якщо на шафі десь стоїть, вона буде вічна. І ця металева каска, я впевнений, що всі майданівці, у кого є металева каска, вони привезуть додому, і я свою привіз. Як зброю з війни, так? Так. Да. І я готовий цю каску одіти в будь-який момент. І, в принципі, всі хлопці з нашої сумської чоти. Я розумію, що у вас немає побоювань щодо майбутнього, тому що ви так оптимістично налаштовані, але дуже багато засобів масової інформації говорять про те, що зараз регіонали змінюються помаранчевими, які пішли після невдалої спроби керувати державою з 2004 року, і люди хочуть нових облич, нового формату і побоюються, що цього не буде. Я не зможу прокоментувати це, тому що, ну… Вже є зміни, ви бачите. Ні, я сам… Наприклад, я сам був, працював після помаранчевої революції в так званому помаранчевому керівництві. Ну, розумієте, бути державним службовцем, це відповідально, це повинна бути люди. Не знаю, що відповісти вам на це. Буквально за лічені дні змінюється ситуація, ну, корінним чином. І на Сумщині у нас вже новий голова обласної ради Микола Клочко, це опозиційний представник. Як ці події? Тобто так мало статися? Губернатор вже також пішов, так? І заступники його? Тобто. Ну, ви знаєте, в даному випадку все, що Боженька не робив, все на краще. Микола Клочко особисто знаю. Я впевнений, він справиться з цією роботою, може, краще, ніж хто із них, із інших. Мінаєв написав, я думаю, сесія затверде, у нас немає рабовладельського строю, розумієте? Тобто, якщо людина хоче йти, вона повинна йти. Ну, от так. Сьогодні Майдан говорить про люстрацію, говорить про необхідність покарати силовиків і необхідність приєднатися до Римського статуту, що дасть змогу розглядати українські справи у кримінальному міжнародному суді. Так? Чи означає це, що Майдан ще достатньо довго буде стояти? Ну, Майдан буде стояти стільки, поки він не переможе. Про перемогу вже ми розмовляли з вами. Чи може так бути, що якась окрема частина Майдану не буде вважати якісь дії перемоги? Ви знаєте, я не впевнений, а думаю, що, ну, знаєте, люди всі різні, да? Один зміг приїхати після, ну, в принципі, реально, практично Майдан переміг уже. Тобто, треба їхати зараз додому, копати землю умовно, робити щось. Відбудовувати на місцях. Відбудовувати так? на місцях, навіть там прибирати на своїх майданах, євромайданах. Це теж робота. Але є певна кількість людей, які там залишаться. Залишаться якісь маргінали, які там будуть бігати, там ще довго кричать, що от ми ще там ще останнього Беркута не вбили, там ще щось не покарали. Але люстрація повинна бути обов'язково. В Луцьку, во Львові вже Беркут пройшов через люстрацію сумчани. Наскільки мені на вчорашній день було відомо, вони ще сидять вдома і навіть з зброєю. Ну, я гадаю, мається на увазі сумський Беркут. Так, да, сумський Беркут, ну, він відлічився краще всіх. Тому, я думаю, як тільки будуть покарані ті люди, які винні в людських жертвах, і причому покарані всі повинні бути. Тут не може бути так званого ручного керування, повинно бути все автоматично. Якщо ти бачив, що людей стріляли, ти стояв рядом,
ти правоохоронний орган, ти должен був пресекти правопорушення. Значить, ти, тобто, це на сьогоднішній день міліція, яка повинна була займатися боротьбою з злочинністю, вона стала, в принципі, на барикадах, вона стала бандитським угрупуванням, організованим. Ну і от останнє моє питання – Небесна Сотня. Люди, які загинули, захищаючи державу, і люди, які назавжди увійдуть в історію України. Чи знали ви когось з них особисто? І чи підтримуєте ви, як городянин, рішення про те, щоб нашу вулицю Першотравневу, де знаходиться міське управління міліції, перейменувати на площу Героїв Майдану? Ну, особисто нікого з них не знав. Я сьогодні передивлявся в інтернеті ті фотографії. Бачив обличчя знайомі, тих, яких зустрічав, ну, в мене досить нормальна, гарна пам'ять. Знаєте, це жахливо, так. Да. Дуже, дуже гарно, може воно і гарно, що я нікого там не знаю. Тобто всі мої друзі приїхали сюди, всі живі, здорові. Так що, а з приводу того, що Першотравневу, де знаходиться міліція, ми або назвемо вулицю Героїв Майдану, це буде символічно, це дуже правильно. Я дякую вам за відверту розмову і бажаю вам наразі лише одного здоров'я, да, щоб дякую. Ви добре себе почували. І нагадую глядачам, що сьогодні в студії АТВ був Іван Бортнік, сумчанин, такий же, як і ми, котрий з листопада по лютий місяць знаходився на Євромайдані. Дякую, залишайтеся на АТВ, на все добре.